З 1978 року студент Вінницького медичного інституту. З 1982 року фельдшер, далі лікар-хірург, завідувач відділенням, начмед, головний лікар номерної районної лікарні. Це мій професійний шлях в медицині. Класичній медицині, який я завершив в 1997 році. Працюючи від 12 до 14, 16, 20 годин на добу і не бачачи фактично випадків одужання хворих людей від хронічного захворювання будь-якого, я відчував, що існує якийсь дивовижний інструмент, який спроможний очистити людські тіла від хронічної хвороби, відновити повноцінну структуру та функцію органів та органосистем цілісного організму. Я внутрішньо відчував, що цей інструмент не є новітнім. Він є тим, давно знаним нашими мудрими прабатьками, праматерями, які вони використовували багато тисячів років тому назад, протягом тисячоліть, багатьох тисячоліть. Я прочитав багато книжок, езотериків, лікарів, філософів, наприклад, Авіценна, Піфагор, Платон, Арістотель. Далі це були книжки Блаватської, Рерих, Олени Рерих. Читав і не знаходив. Не знаходив згадки про цей інструмент, який існував, існує і буде існувати як дивовижний, потужний лікувальний засіб, оздоровчий засіб і засіб реалізації події в людській спільноті. А далі з'явилися вірші. Їх було 33. Я написав на листочок і назвав «Звукони». Кожен віршик відображав внутрішній зміст букви алфавіта. Коли я замість букви в своєму прізвищі, ім'я по батькові, прочитував ці звукони, з'являвся величезний об'єм енергії моїх тіл. Я це відчував. Якийсь дивовижний потенціал інформаційно-енергетично-світловий. Оптимізм, бадьорість і радість. Я зрозумів, що ці тексти є надзвичайними, дивовижними. Я розпочав експериментувати на своїх рідних і на собі. Наприклад, коли з'являлося гостре захворювання, ангіна, замість кожної букви в цій назві я прочитав звукону. Після кожної звукони прочитав субстанцію згортання. І відбувалася дивовижна річ. Хвороба без медикаментозних препаратів, без антибіотиків відступала дуже швидко протягом доби, а інколи декількох годин. Далі розпочалася практика інформатерапії живим словом. Найбільшим дивовижним була, є і буде та обставина, що людина очищалася від хронічного захворювання, того захворювання, яке в сьогоденні лікарями усього світу вважається невиліковним. Практично більшість хронічних захворювань з людських тіл витісняється завдяки лікуванню живим словом. Сьогодні лікувальні матриці живого слова є більш досконалими. Існує дуже багато схем створення лікувальних матриць. Але основним у всіх цих лікувальних матрицях є декілька важливих обставин. Перше. Всі вони забезпечують гармонійну взаємодію з Творцем Всесвіту. По-друге, вони створюють не лише лікувальний вплив, а й забезпечують
персональне прискорення процесу навчання, творення і вдосконалення. По-третє, завдяки збільшенню об'єму світла в людських тілах вони надають можливість формувати, реалізувати свій особистий, гармонійний життєвий шлях, зробити його успішним, радісним. Сьогодні я впевнений, що цей метод інформатерапії живим словом існував та використовувався протягом багатьох тисячоліть нашими прабатьками та праматерями як основний, найдієвіший метод оздоровлення, лікування та реалізації світлих радісних подій на життєвій стрічці людини. Що стосується механізму лікувальної дії живого слова, як найкраще внутрішню суть цього процесу передає субстанція очищення. Живим словом освячую дух, очищаю душу, відновлюю плоть, до світла прямую. На завершення переднього слова хочу сказати, що багато відвідувачів нашого медичного центру живого слова задають питання, яким чином здійснюється процес лікування, одужання за допомогою живого слова. От я вирішив запитати саме про це в самих відвідувачів. І, на мій погляд, розмова видалася цікавою. Швидше всього, навіть радісною. Саме тому отакі відеосюжети я й назвав «Діалоги радості». Реаль Сота Коль. Книжна композиція «Вишнім словом людей напоїв, силі слова живого зрадів». Ви тоді звернулися вперше, я бачу, 25.04.08 року. І проблема була ендометріоз, сальпінгофорит, аднексит. Вам виставляли безпліддя, так я розумію? Так, безпліддя. Скільки часу це ви не могли завагітніти до моменту У початку мене лікування? 15 років моїй дівчинки було. Після того, як народили першу дитину, дівчинку, ви намагалися завагітніти для того, щоб ще одну дитину собі в сім'ю привезти, і ви завагітніти не могли. Не могла. За медичною допомогою в свою обласну Так. і до Харкова навіть ми їздили, Так. проводили всі, здавали всевозможні аналізи. І, Так. і до професорів, куди там, кругом. Понятно. Ну, вони не могли поняти Причину, да, і в той же самий час не могли дати вам Так, вроді можливість. все нормально, але тим не менше, по-перше, в мене були нерегульовані цей місячний цикл. Як цей місячний цикл у вас протікав? Ну, тобто, йшло день-два. Сама менструація йшла 1-2 дні. так. Інтервали між менструаціями скільки були? Десь 28 днів. 28 днів. Так. Крім того, що сама менструація була, будемо говорити, неповноцінна, лише 2 дні, значить, таких більше ніяких проявів і скарг у вас не було. Да. Але вагітність не наступала. Да. Незважаючи на те, що ви намагалися і прагнули цього, і чоловік цього хотів. Да. Зрозуміло. Ви звернулися в медичний центр живого слова, де після огляду був встановлений діагноз. Пам'ятаєте? Ендометріоз. Так, і крім ендометріозу, ще був анексіт, сальпінгофорит. І Було сальпінгофорит. декілька проблем. Це було 25 квітня 2008 року. Так, і 25 квітня ви почали лікувальний процес. Що тоді відбувалося під час лікування? Були якісь загострення чи все спокійно Ні, проходило? були загострення, все спочатку ж так гладко і не йшло. Так. І вийшло так, що я 17 вересня 8 року завагітніла. Значить, аналізуємо. Значить, ви звернулися у нас 25.04.08 і якого числа завагітніли? 17 вересня. 17 вересня. Тобто, виходить, трішки менше, ніж за 5 місяців. Да. Хорошо. І під час уже того, як протікала вагітність, лише єдине, що ми тільки відпрацювали хребет. Чому хребет? Тому що, бачу, хребет у вас був слабкий, прибрали остеохондроз. І далі ви виношили вагітність і після цього... А що спонукало вас робити кесарево? Чому вас робили кесарево, а не А рожали? тому що я до вас не приїхала. А чому ви до мене не приїхали? Ну, вже на останніх місяцях було жарко і поїздка в Київ Угу. в мене не вдалося. Ви намагалися самостійно народити чи зразу? Я намагалася самостійно народити, і в мене
Він просто був двічі обвитий пуповиною, його просто, аби мене не прокисарили, його в момент задавили просто-напросто. Так пояснили. Да, це так мені пояснили. Значить, Коломієць Інна Миколаївна, вона дійсно звернулася в медичний центр Живослова 25 квітня 2008 року. Основна проблема це було безпліддя. Причому причина безпліддя тут було декілька. Причина перша – ендометріоз. Це враження слизової оболонки матки, внаслідок якого яйцеклітина, яка навіть сформована за передня, вона в матці розвиватися неспроможна. Причина друга – сальпінгоофорит. Це неспроможність труби, обидвох труб, провести яйцеклітину запліднену із порожнини яєчника чи з маткову трубу безпосередньо в порожнину матки. І причина третя була – це гормональна дисфункція. Чому я говорю гормональна дисфункція? Для того, щоб була повноцінна менструація, необхідно, щоб як мінімум 4 основних гормони – прогестерон, естрадіол, фолікулостимулюючий гормон і лютеотропний гормон – функціонували повну силу гармонійно. Вони працювали їй незадовільно. Саме по цій причині вона, значить, Інна Миколаївна, не могла ні завагітніти, по причині того, що яйцеклітина не могла бути запліднена, вона не спроможна була мати повну силу, тому що гормональна система не працювала. По-друге, вона не могла бути проведена через маткову трубу і безпосередньо зафіксуватися в слизовій оболонці матки. І по-третє, якби навіть вона зафіксувалася в слизовій оболонці тіла матки, вона не спроможна була би розвинутись, тому що там були прояви ендометріозу. Тобто основних 3 проблеми, значить, були самими актуальними, самими важливими. Розпочали з чого? Я підняв карточку, подивився. Розпочали з того, що прибрали ендометріоз, відновили слизову оболонку матки і відновили її структуру. Друге, що зробили? Відновили першу і другу фазу менструального циклу, запустили повну силу естрадіол, прогестерон. І третє, що зробили, це відновили прохідність маткових труб правої та лівої труби. Завагітніла. Причому завагітніла, як ми подивилися, дійсно орієнтовно десь 19 вересня 2008 року, десь через 4,5 місяці від початку лікування. Тоді, коли не могла завагітніти, скільки років? 15 років. 15 років. Причому зверталися різні медичні установи, включаючи і... Мені ці труби збиралися взагалі вбирати. Навіть так. Да. Бачите, надлишкові були. Да. В процесі того, як вона завагітніла, перше, що ми зробили, активізували хребет, тому що він в неї був слабкий, шийну, грудну і поперекову діляночку хребта, а далі повинні були провести повноцінний перебіг вагітності і відновити спроможність функціонування сечостатевої системи. На жаль, на той час Інна не звернулася в наш медичний центр. Ми завжди по завершенню вагітності надаємо спеціальну матрицю, називається гармонійні пологи. І зазвичай завжди забезпечення відбувається гармонійних пологів звичаєвим природним шляхом. Якщо навіть була обвиття пуповиною, в процесі лікування повинна... Абсолютно вірно. Чому я так говорю? Тому що протягом останніх 2,5 років, коли ми лікуємо безпліддя, забезпечуючи повноцінне, будемо говорити, гармонійне і зачаття, і перебіг вагітності, і повноцінні гармонійні пологи, завжди відбувається це дійсно якнайкраще. І навіть в тому випадку, коли, скажімо, на УЗІ виставляють або загрозу вагітності, перебіг вагітності, або обвиття пуповиною, або незадовільний кровоплив, ми ці питання всі контролюємо і спроможні їх ідентифікувати і забезпечити все ж таки гармонійні пологи. По цій причині дійсно жалко, що ви вчасно не звернулися, і вам прийшлося робити кесарево. Тим не менш, на сьогоднішній день, дякувати Богу, завдяки знову ж таки живому слову, ми прибрали ті негаразди, які були у вашого хлопчика Владислава. В результаті того, що все ж таки виникла асфіксія під час пологів. І на сьогоднішній день, дякувати, хлопчик гарно розвивається, фізично і тотально розвинутий. Зичу вам міцного і вашому хлопчику міцного здоров'я, наснаги, радості від життя і всіх гараздів. Зукона Яоль. Ясновидець з'являється. Ясно, виразно, яскраво. Визначили явище. Пагони ярві. Я, Яоль, я.